немає можливості обрати людей або економіку в цьому конкретному випадку. Чому? Тому що без людей не буде економіки, не буде просто тих, хто буде фізично працювати і за рахунок кого будуть сплачуватись податки. Без економіки не буде людей, не буде забезпечення лікарів, лікарень і можливості закуповувати туди різне обладнання. Але тому тут треба справді баланс. Але перед балансом потрібен пріоритет. І в якості пріоритету я би сказав дуже непопулярну зараз річ. Я вибачаю, це моя особиста думка. Я вважаю, що Україні потрібен максимальний локдаун, повне закриття всього, щонайменше на 4 тижні. Поясню чому. Коефіцієнт зараження однієї хворої людини складає в цілому 2,2%. Тобто за один день одна хвора людина заражає 2,2%, це якщо нічого не робити. Це пандемія. Для того, щоб припинилася пандемія, цей коефіцієнт з 2,2 треба зменшити до 1,3. Повний локдаун зменшує з 2,2 до 1,3 за 3 тижні. За 3 тижні. Ні, я вибачаю, за 1 тиждень. Якщо ми візьмемо інші 3 сценарії, да, це те, що ви показували, вирівнювання кривої так зване, да, це соціальне дистанціювання, або 4-й сценарій – нічого не робити, то ми розтягуємо період тотального карантину щонайменше на 3-4 місяці. Щонайменше. 3-4 місяці – це циклічність. Це означає, що нам постійно напівмірами потрібно буде або напівзакритись, або напіввідкритись.